Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події середи 28 травня. В Україні найважливіше таке. Антитерористична операція на сході триває. В Донецьку на вулиці вийшли шахтарі, а в Слов'янську бойовики знищили психіатричну лікарню. Новому президенту нову Верховну Раду. Чекаємо перевиборів, чи депутати зможуть створити нову дієву коаліцію. На Майдані Незалежності почали демонтовувати намети. Залишати головну площу країни згодні не всі. Обстріляні житлові будинки та школа в Слов'янську, військові літаки над Донецьком і парад бойовиків у середмісті. Результати антитерористичної операції на сході країни і тих, хто стріляв по мирних жителях, покаже Ірина Любич. Мирні жителі під прицілом. Біля Слов'янська терористи обстрілюють позиції українських військових на горі Карачун. На лінії вогню опинилися житлові квартали мікрорайону Артема. Бойовики поцілили в кілька будинків та школу. У результаті 10 травмованих. Осколком поранило 4-річну дитину. Мінометний вогонь зруйнував і відділення обласної психіатричної лікарні в селищі Семенівка. Персоналу вдалося евакуювати пацієнтів. Учитывая ту сложную ситуацию, которая имеется у нас в городе, мы приняли решение об эвакуации больных в другие лечебные психиатрические учреждения. Не мають спокою і жителі Донецька. Від ранку в небі над центральними районами міста курсують два бойові літаки. Цілий день лунають постріли поблизу обласної травматології та будівлі СБУ. На більшості магазинів у місті таблички зачинено. Перелякані донеччани без нагальної потреби не виходять з дому. Звісно, мені страшно. І ночі сьогодні, і сьогодні батьки мої дзвонили мені, сказали, що сидимо в погребі, тому що опять почалось, опять літають. Откуда стріляють, хто стріляє? Ми ж нічого не знаємо. Нам ніхто нічого не говорить. Думаєте, коли стрільба йде і самоліти літають, мимо балкона пролітають, є опасіння? Ні, звісно. Звісно, є. Думаю, пора вже закінчувати, пора вже садитися, розмовляти і приходити до чогось мирному, не до стрільби, а до якихось договоренностей з обох сторон. Я думаю, це реально зробити. Чому це не робиться, що не зрозуміло. Через наступ українських силовиків бойовики активно змінюють місця дислокації. Центром міста курсують БТРи та КАМАЗи під прапорами Росії та Осетії. Серед жителів побутує думка, що в місті орудують чеченці. Вітчизняні прикордонники виправляють. Кавказців сплутали. Багато розмов іде у нас по чеченцям. То по нашим даним є вихідці з Абхазії. Їх десь путають. Багато тих, які заросших, і всі вважають, що вони не бріються, що теж чеченці. О півдні стрілянина в Донецьку стихла, і в місті запанувала нині незвична тиша. У цей час на вулиці вийшли шахтарі. Раніше незалежна профспілка гірників виступала за єдину Україну. Сьогодні ж працівники Державної Донецької вугільної енергетичної компанії мітингують за Донецьку Народну Республіку. Мовляв, їх знову не почули, адже на референдумі голосували за референдум і вимагають повернути Януковича. У нас провели референдум, который показал, что 90% Донбасса за референдум проголосовал. Они расскажут, что это все была фальсификация. Не было никакой фальсификации. Поэтому мы сдали и показали свой, как можно сказать, не то, что в шахте мы пашем, но еще и здесь можем показать свой дух и свою силу. Пришел знак протеста того, что сейчас творит киевская так называемая власть. Я не считаю ее действительной властью, потому что как бы там ни было, наш президент до сих пор является Янукович. По обіді разом із шахтарями покладав квіти до ніг Леніна і самопроголошений голова ДНР Денис Пушилін. А вже за півгодини сепаратиста оголосили в розшук його ж побратими з керівництва ДНР. Мовляв, утік голова та ще й гроші республіки прихопив. Поки самопроголошена псевдодержава, як і риба, починає псуватися з голови, в українських військах справи йдуть вгору. Ми бачимо, після окончання виборів, дійсно, наші силовики почали демонструвати вже адекватні дії. Можно в целом оценивать, что идет навязывание инициативы противнику, а не реагирование, то скорее какое-то рефлекторное, как это было раньше, на акции террористов. Скільки ще триватиме антитерористична операція на Донбасі, достеменно невідомо. Подейкують, що вибити сепаратистів планують до інавгурації нового президента. Ірина Любич, новини, телеканал «Бізнес».
Зниклі спостерігачі ОБСЄ знайшлися в полоні сепаратистів. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Щоправда, де саме, не уточнюють. Керівництво самопроголошеної Донецької Народної Республіки запевняє, у самому Донецьку бранців немає, їх захопили десь в області. Зв'язок із групою спостерігачів ОБСЄ втратили напередодні. Зникло четверо чоловіків із Данії, Швейцарії, Естонії та Туреччини, які проводили моніторингову місію на кордоні з Луганською областю. Незважаючи на це, Організація з безпеки і співробітництва в Європі поки не збирається згортати місію в Україні. Вони отримуються однією з груп, скажімо, проросійських груп. І зараз іде робота по їх звільненню. Поки що у нас немає офіційної інформації про те, що місія десь припиняє свою роботу. Ні, вони продовжують свою роботу. У найближчі 5 днів східні кордони України суттєво посилять, заявив голова Держприкордонслужби Микола Литвин. Найвище керівництво держави поки ухвалює рішення, але про закриття пунктів пропуску з Росією не йдеться. Можливо, створять буферну зону, наголосив Литвин. Тобто територію, де буде можливість затримати терористів. Наразі кордони, особливо східний і південний, додатково укріплені. Туди Держприкордонслужба передислокувала всі резерви, які мала у розпорядженні. Сьогодні всі пункти пропуску перекриті бетонними блоками, протитанковими їжаками. Кількість мух руху зменшена. Обладнали понад 200 блокпостів, 400 вогневих позицій, 70 траншей і перешкод. Зруйновано майже 200 доріг для того, щоб вони були непроїзними. Служба безпеки затримала в Харкові одного із керівників сепаратистів Краматорську – Івана Лисенка із позивним «Псих». Він намагався втекти до Росії. Лисенко організував і озброїв 40 бойовиків. Група підпорядковувалася ставленику Ігоря Гіркіна, так званому військовому коменданту Краматорська на прізвисько «Стрілок». На території Донецької області зловмисники вправлялися у диверсіях. У місті Донецьк участвував в захваті обласної прокуратури в Краматорську, участвував в захваті горисполкома і також участвував в штурмі аеродрома. Общався зі стрілком, задача ставилась уточнення дислокації українських військ. 0,5% до остаточного результату президентських виборів. ЦВК опрацювала майже всі електронні протоколи. Очевидний лідер президентських перегонів Петро Порошенко. На другому місці Юлія Тимошенко, третій Олег Ляшко. Однак перед тим, як остаточно оголосити ім'я п'ятого президента України, Центр виборчком має звірити електронні результати із паперовими. Відповідні дільничі протоколи поступово підвозять у Києву. Сьогодні Центральна виборча комісія отримала вже 95 із 189 протоколів окружних виборчих комісій, які необхідні нам для того, щоб встановити офіційні результати виборів президента України. Тобто сьогодні ми перетнули своєрідний екватор. На завтра вже залишилось менше протоколів, ніж було до цього часу. І ми сподіваємося, що завтра у нас буде пікове навантаження на Центральну виборчу комісію в контексті отримання протоколів окружних виборчих комісій. Готові прийняти всі 94 протоколи, які залишились. За пристрастями президентськими в Україні розпалюються парламентські. Завтра народні обранці вперше після виборів глави держави зберуться на засідання. Найімовірніше почнуть обговорювати новий формат коаліції, якщо уже не почали. А ось чи готові парламентарі не домовлятися про чергову ширку, тобто широку коаліцію, а скласти мандати, як того вимагає народ? Розпустить чи ні? Що зробить Порошенко з парламентом? Над цим зараз сушать голови усі політологи. З одного боку, новоспечений президент, щоб не втратити суспільну підтримку, мав би почути виборців, більшість яких прагне переобрання Верховної Ради. Тим більше, що Порошенко сам обіцяв це електорату. Атмосфера в суспільстві така, що вона вимагає дострокових парламентських виборів. Розумієте? І це дуже легко зараз організувати тиск на парламент з боку суспільства з вимогою дострокових виборів. Да? Тобто там не мають сидіти люди Януковича в парламенті. Та проблема полягає в тому, що президент має мінімум повноважень, аби розпустити нардепів. Достроково припинити повноваження Верховної Ради він має лише з трьох причин.
Приміром, якщо протягом 60 днів після відставки Кабінету міністрів не сформовано персональний склад уряду. Однак такий сценарій уже не дійсний. Також, якщо протягом 30 днів пленарні засідання не можуть розпочатися. Але ж народні депутати нині збираються справно. Дарма, що майже нічого не голосують. Третій варіант – найреальніший. Якщо протягом одного місяця у Верховній Раді не сформовано коаліцію депутатських фракцій. Отже, зараз парламент стоїть на порозі фактичного розколу нинішньої більшості або ж формування нової. Я чув про переговори президента з партією регіонів, про що заявила Ганна Герман. Ми з партією регіонів ніяких переговорів не ведемо. І поки я голова фракції, їх не буде. Я цього не допущу. Тобто «Батьківщина» може заблокувати роботу Ради, щоб завадити об'єднанню регіоналів і позафракційних навколо Порошенка. Якщо протримаються місяць, виконують одну з умов – місяць неробства. І як наслідок – перевибори. Що цікаво, політтехнологи також допускають, що ті, хто зараз начебто намагається домовитися з Порошенком, здатні посприяти і розпуску парламенту. Такий собі обвідний удар. Мовляв, складемо 150 мандатів, а це привід для перевиборів. А потім на білому коні в'їдемо в нову раду вже по списках пропрезидентської партії. Тому очевидно, що буде створюватись більшість від Порошенка, в тому числі для того, щоб розпустити парламент. І буде серед депутатів велика група спротиву тому, щоб цей парламент був розпущений. Залишається варіант зі збереженням нинішнього парламенту. У депутатських кріслах достатньо тих, хто не хоче втрачати місце під куполом аж до жовтня 2017 року. Задля такого сценарію може формуватися чергова широка коаліція, яка, ймовірно, і просуватиме проект Конституції, котра заморожує Раду в нинішньому стані на 3 наступні роки. У цьому деякі політологи звинувачували «Батьківщину». Але після виборів активності щодо цього з боку політичної сили Тимошенко поки не видно. Можливо, почуємо в четвер. Анастасія Іванцова, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Бізнес». Майдан не йде. Намети з центра Києва не прибиратимуть. Крім того, вуличні активісти планують облаштуватися в будівлях у середмісті. Так, координатори руху відреагували на заяву Віталія Кличка. Майбутній київський голова попросив їх піти і звільнити центр для автомобілів. Чому барикади стоятимуть, з'ясував Володимир Клюєв. Попри заклики майбутнього мера звільнити Хрещатик для проїзду транспорту, наметів на головній вулиці столиці поменшало не набагато. Майданівці пояснюють, умов, виконаних владою, недостатньо. Умов лишилося небагато. Завершити люстрацію та провести вибори до парламенту. Тоді, запевняють мітингувальники, їм і нагадувати не доведеться. Самі речі зберуть і роз'їдуться по домівках. Що-то я цього нічого не бачив, ніякої люстрації. Читал также в интернете, утеряли 196 уголовных дел, которые были возбуждены по Майдану. Вот. Ничего вообще не произошло, кроме того, что поменяли президента и выбрали мэра Киева. Кличко нам не влада. Просто вийшов, щоб люди, як сказати, за нього проголосували. Та задля комфорту киян майданівці все ж готові дещо посунутись. Може, там потрібно проїзд до КМДА, то можна трохи посунути сюди. А Майдану немає сенсу розходитись. Зміститися можна трохи. Але якщо вони так хочуть нас злити, так може бути третій Майдан. Самі ж кияни до Майдану ставляться неоднозначно. Хтось готовий пожертвувати вільним пересуванням задля збереження революційної романтики. А комусь це вже набридло. Мішали ли барикади Парижа в час Великої французької революції, проїзду цих самих колясок, от цих от фаетонів. Ну що за бред? Ну, время-то какое. Я киевлянин. Нормально пройти, если честно говоря, невозможно. Поэтому надо это все решать как-то другими методами. А как бы вы решили ваше? Ну, в крайнем случае, палатки можно убрать. Что надо народу всем сейчас работать больше. З такою ж пропозицією виступив і сам Кличко під час відвідин майбутнього місця роботи, тобто будівлі КМДА. На сьогоднішній день нам потрібно, щоб місто Київ, країна почала працювати. Починала працювати, поверталась до нормального життя. У самій міській адміністрації, якщо вірити напису на головному вході, йде ремонт. Відтак її повинні звільнити, каже один із мітингувальників. Нині у приміщенні майже не лишилося майданівців. Готують КМДА до в тому, що сюди перейшла законно обрана влада, мер, і тут повинні засідати державні органи служби.
Сейчас КМДА отремонтируется, и они сюда будут заезжать для того, чтобы управлять містом и областью. Мітингувальники кажуть, що мають домовленість із майбутнім очільником столиці. Начебто Кличко заявив таке. Можна барикади вже не знімати, але віддайте хоча б КМДА. Експерти ж кажуть, заяви Кличка про розблокування Майдану та будівлі КМДА трохи не на часі. Такі заяви треба робити тоді, коли людина вже вступила на посаду. Віталій Кличко ще не набув офіційних повноважень міського голови. Крім того, власне кажучи, це і не компетенція міського голови за чинним законодавством, а компетенція голови міської державної адміністрації. Хай там як, а на Майдані бачили лише кілька демонтованих наметів. Про охочих поїхати найближчим часом по домівках там поки не чули. Володимир Клюєв, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес». Найважливіші рішення столиці ухвалювати винятково на місцевих референдумах. Так вважають 2/3 жителів. Прийдешній вигляд Майдану Незалежності теж повинен вирішувати людьми. Такі результати соціологічного опитування компанії Research & Brandy. Дослідники спілкувалися із 800 киянами. Майже половина із них вважає, що мером повинен бути винятково корінний житель. Четвертий місяць пішов, а в Міністерстві внутрішніх справ і досі не кажуть, хто вбивав людей на Інститутській, хто винен у смерті десятків людей в Одесі та чому так багато смертей під час антитерористичної операції. По відповіді на ці запитання під будівлю МВС прийшли родичі і друзі загиблих. Що каже міліція, чули наші кореспонденти. Зранку під будівлею МВС було людно. Мітингували родичі загиблих у лютому на Майдані, 2 травня в Одесі та впродовж АТО на сході країни. Люди обурені тим, що міліція не називає жодних імен винуватців і закидають правоохоронцям фальсифікації та затягування розслідування. Нам не сказано на сьогоднішній момент, ніхто на політичному рівні насправді безпосередньо віддавав накази знищувати, ніхто керував цими операціями безпосередньо, ніхто та людина особисто пофамільно, хто натискав на гачок. І так само є багато про Одесу, вже про новий уряд, час, коли Аваков був міністром внутрішніх справ. Мітингувальники певні, нинішня влада аж ніяк не краща за колишню. Мовляв, якби нові чиновники дійсно шанували подвиги людей, винні давно були б знайдені. Просто скільки людей погибло на Майдані, а нічого не змінилося. Як були при власті, просто одна банда змінила другу. Деякі з протестувальників взагалі пов'язують нову владу з режимом Януковича. Мовляв, усі події і під час Євромайдану, і в Одесі, і протягом тієї ж антитерористичної операції виглядають зрежисованими. Уже так справа не зійшлась за тією купкою людей, просто пройдисвітів, які зібрались в Верховній Раді, за цим пройдисвітом Турчиновим разом із його Аваковим, які несуть, якщо не половину, то точно третину відповідальності політичної за смерті людей тут в Києві у січні і лютому, які несуть відповідальність за смерті людей в Одесі, які несуть відповідальність за вбитих українських людей, українських військовослужбовців і мирних людей на Східній Україні сьогодні. Мітингувальники кажуть, приходитимуть до міліцейського очільника доти, доки він або подасть у відставку, або ж нарешті почне реальне розслідування загибелі людей. І обіцяють, що їхня акція буде безстроковою. Ми будемо тут ходити, якщо треба, будемо ночувати, де угодно, як угодно. Якщо прийде Аваков, якщо не буде нічого робити, ми можемо навіть і самосуд над ним устроїти. Якщо він нічого не може зробити, значить пусть уходить, пусть більш компетентний чоловік приходить на його місце. Втім, отримати сьогодні відповіді на численні запитання люди так і не змогли. Дочекатись міністра чи хоча б якусь уповноважену особу від МВС їм завадила група міцних молодиків, які представилися самообороною Майдану. Між ними та мітингувальниками спалахнула суперечка. Після цього учасники акції, серед яких були переважно жінки, почали розходитись. Адже силове протистояння, на думку родичів загиблих, не найкращий кінець для мирного зібрання. Євген Антоненко, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес».
Бійці внутрішніх військ засудили за знущання з активіста Майдану. Печерський районний суд Києва оголосив вирок за катування холодом Михайла Гаврилюка. Один міліціянт отримав 3 роки тюрми із річним випробувальним терміном, другий – 2. Тобто підсудні можуть і не сісти, їм достатньо не порушувати закон до наступної весни. Нагадаю, наприкінці січня інтернет облетіло відео, як на вулиці Грушевського бійці внутрішніх військ МВС на морозі знущалися з оголеного чоловіка. Особи винних у тортурах встановили, пізніше козак Гаврилюк заявив, що вибачає їх. Незважаючи на це, проти них почали карну справу. Податкову міліцію реформують у службу фінансових розслідувань. У новому формуванні будуть управління боротьби з організованою злочинністю і економічними злочинами МВС по одному підрозділу СБУ і Держфінінспекції. Голову служби та його заступників призначатиме і звільнятиме Кабінет міністрів. Раз на рік борці із грошовими оборудками звітуватимуть Верховній Раді. Відпрацьовується структура. Такі підрозділи будуть в кожному регіоні. Будуть жорстко підпорядковані, централізовано, наверх. І саме основне, яким чином будуть працювати. Функції оперативно-розшукової діяльності, попереднє слідство, контрольно-перевірочна функція. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк прибув до Німеччини з 2-денним робочим візитом. Зустрівся із федеральною канцлеркою Ангелою Меркель. Обговорювали газові питання, адже завтра спливає останній термін, який дав Москві для мирного врегулювання питання боргів за блакитне паливо. Інакше Україна подасть до Стокгольмського арбітражу. Україна має сплатити Росію половину боргу за газ, так вважає Європейська комісія. Водночас комісар Євросоюзу з питань енергетики Гюнтер Еттінгер вважає, що $485 за 1000 кубометрів – невиправдано висока ціна. Адже перші 3 місяці року ми сплачували $268,5 за 1000 кубів. На цьому ж наполягає і українська сторона. Київ погоджується гасити газовий борг лише з розрахунку $268,5 за 1000 кубів. Росія ж наполягає, щоб до п'ятниці ми переказали $2 мільярди і ще $500 мільйонів до 7 червня. У Москві готові шукати компроміс. Зокрема, президент Путін натякнув, що Україну не переводитимуть на передоплату. Готові продовжити переговори і, відповідно, договорились обсудити в п'ятницю 30-го числа дальніші наші дії, в тому числі і можливі варіанти по ціні на майбутні поставки газу. И имея в виду, в первую очередь, конечно, что речь может идти только о скидке и о непересмотре условий контракта, который действует с 2009 года. На цьому у мене все. О 22-й в програмі «Хороший день» про ленд-ліз від Порошенка. Це кредити на Збройні Сили від союзників. А також про гнів Майдану на Віталія Кличка. Максим Сікура говоритиме із політиком Степаном Гавришем. Лишайтеся із каналом «Бізнес».